Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі, що плани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як рве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Моліться, а до того я не знаю Бога. Поховайте та повстайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великі, в сім'ї вільні, нові, не забудьте помянути незлим, тихим словом.